Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Мілан хоче купити Долбика. Ліверпуль розглядає варіант з трансфером Луніна. Я б не купив Мудрика навіть за 1 мільйон. Колишній захисник Челсі. Шевченко знайшов пояснення невдачі Реброва на Євро-24. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Двадцятисемирічний український форвард Жерони Артем Довбик зацікавив низку іменитих клубів, які спробують його підписати у літнє трансферне вікно. Українським футболістам продовжує активно цікавитись італійський Мілан, який вже провів перші перемовини з представниками Довбика. За інформацією італійського журналіста Марко Джорджано, ідея керівництва червоно-чорних полягає у тому, щоб створити дует топ-нападників, купивши форварда Атлетіко Альваро Морату і Довбика. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Український воротар Реала Андрій Лунін зацікавив англійський Ліверпуль. За інформацією порталу Hits, основний голкіпер Ліверпуля Елісон може перейти в один із клубів чемпіонату Саудівської Аравії цього літа. Саме тому керівництво «Червоних» вже вивчає варіанти з підписанням Луніна. Також відомо, якщо Ліверпуль офіційно звернеться в Реал щодо трансферу Луніна, сам гравець буде зацікавлений у переїзді в Англію. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом, яка тепер розрахована до літа 29-го року. Колишній захисник Челсі та збірної Франції Франк Лебеф не вважає, що Михайло Мудрик має далі виступати за лондонський клуб. Мудрик більше не має жодної цінності, це безнадійний випадок, і Челсі не заробить на ньому грошей. Він дуже сирий і не стає кращим під керівництвом багатьох тренерів, не має ніякого прогресу. Хто захоче купити Мудрика? Я б не купив його навіть за 10 мільйонів фунтів на цей час. Насправді, я б не купив його навіть за 1 мільйон. Навіщо витрачати гроші на гравця, який взагалі не продуктивний? Він уже тут 18 місяців. І я знаю, що йому було важко, враховуючи його обставини вдома в Україні. Але судячи з того, що я бачив, я дуже хвилююся, що в Челсі підписав невдаху в особі Мудрика. І вони повинні його замінити. Мене купили за 2 мільйони фунтів у 96-му році. І я думав, що це багато. Мудрика купили за 70 мільйонів фунтів або щось у цьому роді. Це безумство. Цитую Франка Лебефа Daily Mail. Нагадуємо, Мудрик приєднався до Челсі у січні 23-го року. Михайло відіграв за синіх у 58 матчах у всіх турнірах, в яких забив 7 голів і віддав 4 асисти. Атлетіко зробив несподіваний поворот у пошуках центрального нападника. Пріоритетом матрасників став Рандаль Коло Муані, стверджує Спортзон. Артем Довбик відійшов на план Б. Коло Муані лише рік тому перебрався з Айнтрахта в ПСЖ за шалені 90 мільйонів євро. Втім, дебютний сезон віце-чемпіона світу виявився дуже посереднім. 9 голів та 6 асистів у 40 матчах. Зараз трансфермаркет оцінює форварда удвічі дешевше – 45 мільйонів євро. Коло Муані сподівається залишитися в Парижі, але плани ПСЖ можуть виявитися іншими. Перед запрошенням нового форварда Атлетіко ще потрібно продати Альваро Морату. Президент УЄФА Андрій Шевченко прокоментував підсумки виконкому, де було ухвалено рішення щодо Сергія Реброва після невдалого виступу збірної України на Євро-24. Це був дуже важливий виконком, адже зовсім скоро ми плануємо розпочати національні чемпіонати серед професіональних чоловічих команд. Було затверджені відповідні регламенти, які будуть діяти протягом наступного сезону. Зайве говорити про важливість футбольних змагань саме під час війни на території України. Вони не лише свідчать про наш незламний дух, а й демонструють усьому світу наше прагнення до нормального життя. Також під час засідання виконкому УЄФА було розглянуто підсумки виступу збірної України на Євро-24. Було зазначено, що наша головна команда, попри надважку ситуацію в країні, усе ж потрапила на чемпіонат Європи. На самому чемпіонаті збірна не виправдала сподівань і не вийшла з групи. Основною причиною став провальний перший матч, якому ми поступилися збірній Румунії. На жаль, у наступних матчах виправити ситуацію не вдалося, хоча команда Сергія Реброва змогла набрати 4
4 очки. А це найбільший результат за весь час виступів збірної України у фінальних турнірах Євро. Відзначу, що УАВ створила всі умови для якісної підготовки національної команди до Євро-24. Але слід згадати, що Сергій Ребров очолив збірну вже після початку відбіркового циклу. І це ми також брали до уваги, оцінюючи роботу тренерського штабу. У цілому, виконком УАВ підтримав напрямок розвитку національної збірної і висловив повну довіру та підтримку тренерському штабу Сергія Реброва. Зараз завдання національної команди – підготуватися до виступу у Лізі націй, матчі якої розпочнуться вже у вересні, та кваліфікації до Чемпіонату світу 2026. До старту національної команди в Лізі націй після закінчення Олімпійських ігор ми проаналізуємо її виступи, а також виступи двох юнацьких і олімпійської збірної цього літа на засіданні Комітету національних збірних, цитує Шевченко, офіційний сайт УАФ. Житомирська Полісся підписала бразильського нападника Пай Шао. Повідомляється, що 20-річного футболіста орендували на один рік з правом викупу. Останнім клубом, за який грав Пай Шао, був Васко да Гама. Там він провів 17 матчів, в яких відзначився 7 голами та 2 асистами. Під час річної оренди гравець виступав за місцеву Америку. Гравці-чорноморці, які були в команді минулого сезону, досі чекають на зарплату за червень 23-го року, травень і червень 24-го року, а також на частину преміальних за осінню частину чемпіонату, повідомляє sport.ua. Футболісти, які приєдналися до Чорноморця на початку року, не отримали зароблене за травень і червень. Але за неофіційною інформацією, ця проблема значно менше вплинула на легіонерів команди. Нагадуємо, нещодавно чорноморці чолив новий головний тренер Олександр Бабич, який працював у болгарському ФК «Пірін». Попередній тренер моряків Роман Григорчук покинув команду і перейшов в азербайджанський «Нефтчі». Захисник «Динамо» Томаш Кандзьора продовжить виступати під керівництвом Радзвана Луческу. Кияни та польський оборонець домовилися про розірвання контракту, повідомляє прес-служба «Біло-синіх». Томаш Кендзьора останні півтора року провів у грецькому «Паоку», який очолює Радзвана Луческу, син Мірчі Луческу. Захисник виступав за «Динамо» з літа 2017 року. За цей час він провів у складі киян 125 матчів в УПЛ, 14 матчів у Кубку та Суперкубку України, 59 матчів в Єврокубках. У складі «Динамо» Томаш Кендзьора виграв чемпіонський титул, Кубок України, а також 3 Суперкубка України. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.